Інспектування будівельного майданчика за адресою Сахарова, 36 провели за участі жителів дому, представників забудовника ФОП «Коган» та міського управління архітектурно-будівельного контролю. Журналістів-охоронці не пустили, мотивуючи за заходами безпеки. Оглянувши майданчик, керівник ДБК Олександр Авдєєв повідомив свій висновок – порушень немає. 800 квадратних метрів в власності у заказчика. Заказчиком розроблений проєкт на реконструкцію нежилого приміщення під магазин. Ми замірили, тобто ми взяли з собою, скажімо так, замірили площадь їхнього приміщення, вона чітко совпадає з правом власності, тобто увеличення немає. Є несучі стіни. Нету, скажем так, заказчик строительства не вмешивается в них, в несущие стены. Колонны как стояли несущие, так и стоят. Після інспектування робіт думки мешканців розділилися. Тетяна Ялковська раніше повідомляла про тріщини у стінах своєї квартири. На її думку, вони з'явилися через будівельні роботи. Тепер жінка каже, заспокоїлася. В принципе, на сегодняшний день то, что провелась проверка, я, конечно, очень довольна, я немного успокоилась. Ну, теперь только жильцами это будем советоваться, будем оговаривать, как мы еще с застройщиком будем общаться и на какие нам еще они пойдут моменты. Інші мешканці залишилися незадоволеними. И сегодня я реально ощутила на себе весь вот этот вот звук. У меня сегодня люстра ходит ходором. У меня пошла трещина в самой центральной комнате. И я, честно говоря, вообще не понимаю, что это происходит. Очень многие наши люди, которые живут до 4-го, до 5-го этажа, на данный момент находятся практически без тепла. Конечно, выхолаживает, потому что вот эта вот часть, которая вот сейчас полностью открыта, с нее идет холод. Олександр Авдєєв повідомив, що забудовник пообіцяв виплатити мешканцям будинку компенсації за незручності. Про які суми йдеться, поки що невідомо. Представниця ФОП «Коган», присутня під час інспекції, від коментарів відмовилася. Олександра Мельниченко, Микола Яковенко, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.